ви знаєте, з діда Праніка говорить той вірш у Сваречові, і мій глині скажу. Як прекрасно у нашому залі, дійсно справжнє свято. День весілля зустрічають наші молодята, молоді, як ясен місяць, молода, як зірка. Тож давайте заспіваємо, щоб не було. Шановні друзі, а ви виділи, як попало в дружбі, а? Не виділи? Тиждень тому у Брошові така сама на сцені скакала, та напала посадця. А нині дружбу ми повезло. Ти не мама в позорі. Ти дружку в позорі. У нас стоїть, думаю, що буде продовження. Ми ще раз співаємо зробити так, як ніхто. Аби наше отеля було в першому місці. Розслабся, руки. Стоп, ти знаєш, рибу птицю молодицю, як себе? Руками. Ні, за шию, руками не за шию. До себе і все. Ну, поїхали. Просимо, просимо, нам посолодити. Просимо, ще раз повторити! Раз, два, три, ти знову маму заставив хвилюватися. Чому? Вона тепер не знає, чи кілька грошей треба спробувати на весілля. Я мислю, що ти вже все? О! Шановні друзі, ну давайте лише першу дружбу спокоїли. Просто прийняли, як твою дружбу на репетицію робив. Вітер дубом хитає. Він попробував раз, але вийняв, що ніхто не другий раз попробував. Третій раз віддав за день. У Сваречі. Оля, дві посмитки легі божевільної краси. Ви знаєте, хто до неї в руки попадає? Не просто вона знає роботу. Як ну роботу по офіціантах, вона робила в нас в ресторані, я вам скажу так. Посуда буде помита. Ну я не знаю, чи приготую, бо ми там видали, вона не забула. Але в хаті буде чисто. Ну що, не так, що танці не переживайте.